То, що кажуть червона рута, так це про Монарду. Використання ефірної олії Монарди разом із антибіотиками в кілька разів підсилює дію антибіотиків. Кажуть, що навіть рак можна нею лікувати. Корабльова Ольга Анатоліївна, старший науковий співробітник відділу культурної флори Національного ботанічного саду імені Гришка Національної академії наук, кандидат сільськогосподарських наук. Я з 1983 року займаюся пряно-ароматичними рослинками. Багато з них стали мені рідні. Зараз ми знаходимося біля ділянки, де висаджені рослини Монарди. Це багаторічна трав'яниста рослина, походить із американського континенту, і в Європу вона попала вперше десь у 17 сторіччі, але в Україну тільки років 100 назад, не більше. Досить досліджена культура, в ефірній олії є дуже цінні речовини, і тому її можна використовувати з лікувальною метою, крім того, що вона декоративна. І навіть вченими було встановлено, що використання ефірної олії Монарди разом із антибіотиками в кілька разів підсилює дію антибіотиків. Свого часу на телебаченні був фільм про використання ефірної олії Монарди у боротьбі із чорною пліснявою. Як відомо, це дуже важко робити, але Монарда досить добре бореться із чорною пліснявою. Вона і як ранозагоювальна, і протипростудна, і від захворювань шкіри. І кажуть, що навіть рак можна нею лікувати. Але ж самому можна в чаї використовувати. А для того, щоб рекомендувати як лікарську рослину якісь дози, то це вже, як кажуть, мають робити медики, які досліджують ці рослини. Добре використовувати і в чаї, і в пряні суміші. Є рослини із таким перцевим ароматом, а є більш з лимонним. То в залежності від цього і напрям використання різний. І в консерви. Коли немає вдома гвоздики, чорного перцю, це васильки, шавлія, гісоп, вітекс, монарда. Ну і ще можна щось для ароматів додати. І лавровий листочок. І все, і готова композиція. Головне не переборщити із вмістом таких прянощів, бо все-таки для наших органів, якщо дуже різкий аромат, то може здатись незвичним. Тому шляхом експериментів ми з'ясували, що на 3-літрову банку, допустимо, томатів, чи кабачків, чи огірків, треба не більше 20 грамів суміші цих прянощів. Тоді як наші звичайні прянощі, там кріп, петрушка, селера, то додається до 80 грам. А це в 4 рази менше, а то й в 5. То, що кажуть червона рута, так це про Монарду. В неї є вид Монарда Дідіма, який цвіте саме червоними квітками. Він досить мало поширений. У нас, принаймні. Вважається, що в Західній Україні, куди Монарда раніше прийшла, чим до нас сюди, в Центральну Україну, то там її знали раніше, і це було дивом знайти червону руту. Я думаю, саме із-за того вона і в пісню попала. Характерна особливість рослини – те, що вона добре розмножується і вегетативно поділом куща або укоріненням живців, або насінням. Але при розмноженні насінням у потомстві величезне розщеплення квіток по забарвленню. Від білого до темно-фіолетового. І тому, напевне, сказати, який
колір буде у квітки, важко. Тому, коли ми виводили свої сорти, то розмножили тільки вегетативно. Вегетативно колір квітки повторюється, підтримується у поколіннях. На зиму вся надземна частина відмирає, лишається кореневище, і на наступний рік відростає знову. Рослина слабо вегетативно рухлива, тобто із роками кущик трошки розширюється, але незначно. Тому такої загрози, щоб вона заполонила велику територію, немає. Розповідали і про трубчасту, і про двічасту. Вони зовні дуже схожі і багаторічні рослини, а монарда лимонна – однорічна рослина, і вона відрізняється формою суцвіття. Суцвіття складається із окремих ярусів, яких може бути до 12. Колись свого часу я привозила її з Англії, то та рослина мала 12 ярусів суцвіття, а у нас 5-6 максимум росте. Чомусь, може, із-за клімату там їй більше подобається. І в Англії вона дійсно має дуже приємний лимонний аромат. А у нас років через 3 лимонний аромат пропадає. І більше накопичуються тимол і карвакрол, які притаманні оцим двом монардам – трубчасті і двічасті. Можна в пучках так і зберігати, якщо є де повісити. Якщо ж ні, то дивлячись, яка рослина. Ось є, припустимо, монарда, у неї стебла такі досить крупні, дерев'янисті. Вони тільки створюють масу, але насправді в стеблах усіх корисних речовин набагато менше, ніж в листках і квітках. Тому я б пропонувала після висушування оббирати листя і брати тільки маленькі верхні гілочки із стебел, які ще м'ягенькі. Там ще є і аромат, і якісь корисні речовини. А в таких от товстих стеблах там вже практично сліди тільки всіх речовин. А потім або в паперові пакети, або навіть в поліетиленові. Але бажано сушити теж, не сушити, а зберігати в темряві і без доступу вологи. Тому що, як би там не було, а це суха трава, вона буде тягти на себе вологу, якщо це буде десь поруч, чи вода, чи випаровування якісь. І може запліснявіти, можуть завестись якісь жучки. Загалом реально виростити свої прянощі для себе на своєму городі.